Szanowni Państwo, chcę powiedzieć o historii kościoła, naszego kościoła Matki Boskiej w Niebowzięcie, kościoła Aglonskiego. Aglona jest święto miasto na Łotwie. Zakon sam przyjął taki zakon przed spotkaniem Ojca Świętego Jana Pawła II w 1993 roku. To była taka uroczystość, gdzie ludzie tylko po zmianie władzy, tylko stali wolni i niepodlegli od Związku Radzieckiego, pod którym byli 50 lat, oswobodzili się i teraz spotykamy pierwszego większego gościa całego świata, którego czekali, na którego modlili się i który stał człowiekiem świata. Jan Paweł II, Ojciec Święty. To było 9 września 1993 roku. Sanktuarium, bazylika, nazywa się Bazylika Aglonska. To takie miasto cudownie, Matka Boska, obraz cudowny mamy. Na Łotwie to jest Matka Boska Aglońska, na polskie Matka Boska Jasnogórska Częstochowska, a na Litwie Matka Boska Ostrobramska. To jednej kategorii, to taki wielki cudowny obrazy. W narodzie jeszcze mówię, że to Matka Boska z kwiatem. Tak, oglądali my bazylika, który już 250 lat na terenie, tak nazywa się, w miejscowości Aglona. Na cmentarzu zachowany jest taki Matki Boskiej obraz, który cudowny pokazał się kiedyś. I dlatego w tej niewielkiej wioski, taka największa bazylika naszego państwa. Święto w Aglonie zawsze odbędzie się 15 sierpnia, święto w Niebowzięcie Matki Boskiej. Corocznie to największe święto. 14 sierpnia wieczorem Droga Krzyżowa. Święto zaczyna się już od 11 sierpnia i to pielgrzymi z całej Łotwy, z Rosji, Białorusi, Ukrainy zawsze chodzą na Łotwie. Jest takie Łotwa państwo niewielko, ale że od jednej części, od Libawy do Aglonii, trochę więcej niż 560 kilometrów. I ludzie 3 tygodnie idą pielgrzymkę do tego miasta. Z Libawy, z Ventspils, z Rygi, Dyneburga, z Kraslawia. Z Kraslawia to niedaleko, 30 kilometrów. I ludzie, taki marszut wypracuje nasi koledzy, żeby chodzić od Kraslawia do Aglony 3 dni. I to dzieci, pielgrzymcy, którzy chodzą, modli się, upozna kościoły, który jest sąsiedni w tej okolicy i potem przybywa razem ze wszystkimi pielgrzymami, przybywa 13 sierpnia w kościół, w sanktuarium. Tam już przygotowano wszystkie mieszkania, wszystkie przyjęcia i jest pierwsza msza za pielgrzymów. I od pielgrzymów za każdy, za swojego pana, za swojego rodziny, za swoje rodziny, za swoje państwo. Na pewno kościół taki w czas radziecki stoił takim na poziomie takim cudownym. Kiedyś tam pracował biskup, kiedyś w czasie pierwszej Łotwy to był centrum, pracowała seminaria katolicka, pracował ksiądz Aloizij Brok, zbudował taka szkoła dla mężczyzn i dla dziewczynek. Szkoła dla mężczyzn, dla chłopców była tu blisko w Aglonii, a szkoła dla dziewczyn była za 3 kilometra od Aglonii. Ludzie uczyli temu pobytu i tej pracy rolnickiej,
які займали сірольниці цілий час, бо тут далеко від центру. Від Ріги то около 270 кілометрів від самого центру Лотви. То є пєкне і чудовне місто, але ж тільки так, що витравлена та традиція за часи радянські. Відвідали ми костіл. Костіл є консервований. Дуже дуже сродко видає панство. І ксьонц біскуп Яніс Буліс шука то в світі з Америки при силі фундації. Всі сродки. І там зараз обновлені образи, обновлені олтаж, обновлені всі пофарбовані стіни. Так все консервовано, так слічно. Збудований новий костіл в крипту. Кедись там в часи радянські там були як то бомбоубіжища, або щось, що там не допускали люди в огулі, там які були півниці, де ті ПГР учасники і ті працівники там, які були з різних сторон там привезені і мешкали. Вони не знали тієї культури лотевської, не знали католицької, не знали християнської в огулі, то люди зі свята. Приїхали і були розміщені в кляштожі. І там мешкали, і мислили там мешкати цілий час, хто з якої сторони не був. То були всі ті люди, які в огулі не знали своїх домів, які ради жон традицький їх провадив ту, і мовили, що бендете ту господажами. А ту місцеві, то такі фанатики, там ніць нічого. Ну і так, потім в час вольної Лотви по знищенню того Зв'язку Радянського у 90-му року почалася перебудова костіла і кляштора, кляштора того католицького, який будували ойці домініканці 250 лет тому. Напевно, фундації командував храбія Шостовіцький. Храбія Шостовіцький з жоною буде поміщений на хурах як фундатори костіла Аглонського. Ну і хотіли повідомити, що та прибудова проходила так, ну так, дуже тяжко, що тільки змінилася влада. Мешка призвичайні люди, які там завжди знали, що вони там є господарі. Люди зі свята. Там, як я не бенто мовив о росіянах, то було з цілого свята, які не мали своїх домів, своїх традицій, своєї культури. І вони ту, там мешкали, були розміщені. І, напевно, вони не хотіли того заховувати. В огороді костіла були три доми. Свиньи, утки, качки, гонці, кури ходили, процесії йде, і завжди ту собаки лети впол. І кардинал Лотви, біскуп, ксьонц біскуп, архібіскуп Лотви, митрополіта Лотви Ян Пуят, зараз кардинал Лотевські такі зробили так, що буде перебудова того костіла і тереню Аглонського, що закон сам прийняв закон о святим місцю на Лотві, то є Аглона. Ну так, перебудовувати, щоб треба було випендити люди, які там мешкали. Не дуже хентні вони там уходили, просили, щоб їм там зробили які доми, які там всі можливості, щоб вони там могли мешкати. Але з яким чудом то вдалося зробити. Обновили зрудло, а свято зрудло, як і у кожній базиліці є таке свято зрудло. І то ми бачили на польській, в кожному костілі, і на Святій Липці, і в Ліхеню, і в Ченстохові, і завжди відвідзами те свято зрудло, і то вода, яка потім таки несе вода інформації о тим терені і о тій святині. Ну і так і в Аглоні. Ну і зараз цей терен цілий є вільний, великий, обновлений. І зараз тільки єдне є тяжко, що не стало людей.
вже вони отримали то люди в іхсталцені, змінилися за пінтісіон для традиції, і то заховали те традиції люди, які сонсяди, які знали в оголі. А так в самому Яглоні то тінчко троху єсть. Віжонці і так, всіх, але ж люди не знають своєї вартості, ті, хто там мешка, хто там мешка. Вони мислять, ну це наша Яглона і Яглона, там у кожному, в кожній всі є така базиліка. І такі костю, але такого чуда то нема. Зараз там є такий покой пам'яті Ойця Святого Йоанна Павла ІІ, там, де він там відпочивав, де він ходив, його кресло. Такі великі приматки боскі там відверті, такі пліта пам'яті Ойця Святого. В крипту костіла заховані такі великі богатири, християнські, уродзони на землі Лотевській. То є перший кардинал Лотви Юліан Вайвод, який змарл, маючи 95 лет. З тих 95 лет 25 лет йому треба було сидіти в тюрмі в Либаві. Недопущений був для того, що дуже-дуже заховав костіл і традиції католицькі. На 25 років його відібрали від народу. І потім, вже в часи вольної Лотви, коли він змар в 90-му року, так, вже його заховали там в крипту того костіла. В крипту костіла заховані такі благословені зараз на Лотві ксьонц-біскуп Болеслав Слоскан. Чоловік, який 25 лет був відлучений від Лотви, був в часи радянські в лагерях в Сибірі, Казахстані, Тюмені. І потім знайшов свій спокій в Брюсселі. Там він скінчив своє життя, і зараз привезені його останки в трумні, привезені до базиліки Аглонської, в крипту заховані. В крипту захований ксьонц біскуп Юзеф Рансан, чоловік, який в часи першої Лотви був послем на Сайм, п'ятий сайм Лотви, от неподліглості Лотви, от 18-го року, 18-го листопаду, зачинася неподліглості Лотви. Польські неподліглості зачинася від 11-го листопаду, на тиждень вчесній. Але ж ми єстесьмо вдячні, що потім, коли потрібно було, то Польська була близько, то границя тут 3 кілометри від нас, Польщизни, в музеї заховався слуп гранічний, де на слупі гранічному такий герб, з єдної сторони герб Лотви, з другої сторони герб польський. У ойця була ксьончка така, Лотва наш сонсяд. Зараз вже молоді люди не знають, що кедись Польська була сонсядом Лотви. А зараз вже там є Білорусь. Але люди на Білорусі завжди мовлять, що вони мешкають на терені старої Польщі. І то є така західня Білорусь. А зараз, а кедись то була Польща. То місто Браслав, Полоцк, то є то Дріса, і то Молодечно, то є таке Вілейко, то Браслав, то такі міста на Західній Польщі були до війни. Зараз то є Білорусь. Ну і так дуже-дуже ми того всього вспоминаємо і дякуємо Польщизні, що в 20-х літах росіяни, часи радянські, коли були тут близько,
bardzo walczyli z państwem niepodległej Łotwy. Nie mogli tego przyjąć, że kiedyś to carskie, pod carem była ta Łotwa i teraz ona jest wolna. Dlaczego? Jej trzeba być pod Rosji i poszli pod komunistami i trzeba było to obchronić. Młode państwo od 18 roku, 18 listopada, a w 20-tych latach, w grudniu 20-tych lat, 1920-tych latach, 21-tym, była taka organizowana kompania latgalska, której kierował Józef Piłsudski. I chciał powiedzieć, że tej w kompanii Polacy oddali swoje życie, młodzi ludzie, żołnierze, żeby Łotwa była wolna. Teraz ustanowione pomniki. Ми оглядали ті пам'ятки польських жовніжів, де встановлені кам'яні орли. То є пам'ятки в Безерніках, Букмуйжа, пам'ятки в Варнавічах, пам'ятник великий полеглих легіонерів польських в Краславі. Вінці, ніж 90 чоловік. 45 чоловік, назвисько указане на плитой памяти и написано 45 незнаных. Корочне 11 листопада, в день богатеров Лотвы, так и свято есть, така урочистость, день богатеров Лотвы, то совпало с днем неподлеглости Польски. Завше збіжемося всі владзи у помніка полеглих легіонерів. Цілий час, в час радянський, той пам'ятник ми лічили як пам'ятник вольності. Цілий час, в часи радянські, хотіли знести той пам'ятник, щоб не було такої вольності, щоб ніхто не пам'ятав о тій польськості, яка тут була завжди в інфлянтах, і щоб його не було. Але ж так випадло, що люди обороняли, ходили, не дозволили знищити пам'ятник полеглих поляків. Установили ще один пам'ятник, що знайшли документи, що згинув один жовніж. І могила того жовніжа теж є на тим цвинтажу. Ну і зараз от приїде до нас маршалок Великопольський з воєводства Малопольського, з Кракова. І перше, що ми будемо робити, то відведемо пам'ятник полеглих легіонерів польських. Против цього пам'ятника знайдується зараз школа польська підставова під названням храбіо, під назвою храбіо Платеров школа. Ну і школа працює, існує дзięki спільноті польській. Одремонтовано ten dom, który jest najpiękniejsza szkoła na Łotwie. Jesteśmy dumni z tego, że najpiękniejsza szkoła na Łotwie jest szkoła hrabio Platerów, szkoła podstawowa polska. Zawsze ta szkoła opiekuje, zawsze pod nadzorem naszego ambasadora, pan Jerzy Marek Nowakowski teraz. Але кедись то була школа заложена, тиля сили, тиля праці і тиля своїх можливостей в заложенню тієї школи віддав перший амбасадор на Лотві, польський амбасадор, пан Тадеуш Фішбах. З легкої ренки пана Тадеуша Фішбаха в Краславію od konserwatorzy Józef Stetyński, wiecznej pamięci z Akademii Krakowskiej, profesor. I młody konserwator z Polski, z Rzeszowa, Tomasz Dziurawiec, konserwowali płótno, główne płótno w ołtarzu naszego kościoła krasławskiego, Szkoły Matejko,
під керівництвом Матейко, Яна Матейко, цей образ написаний і його школа. Образ є, ма 7 метрів довгості і 3 метри спул в широкості, встановлений в головному алтарі нашого костіла. В час війни образ був знищений, його костіл горів, палився огнисько, яка зла ренка. Альбо ті, хто прийшли, альбо хто, ті, хто уходили, і зла ренка підложила огонь до нашого костіла, спалилася капліця Святого Доната, яка була встановлена з легкої ренки пані Аугусти, жони Константина Платера. Пані Августа є жона Константина Людвіка Платера з родини Огінських. 11 плит, установлений в нашому костілі, мові о 200-летнім пануванню польськості, польських людей, богатерів, які тут мешкали і робили замки, костіли, бібліотеки будували. І це зробили для нашої Литви. То є, то, зараз вже ми цього називаємо дідництво культурове. І амбасадор Тадеуш Фішбах зробив так, що фундація «Спільнота Польська» зложила такі великі сродки для консервації цього образа Яна Матейки. Я хотів повідати, що завжди Польська зацікавлена була тим образом. І кедись в час радянський мовили, що поляці можуть зробити новий костіл збудовувати на терені Литви, але щоб Литва вручила цей образ до Польщі, до матері, що цьому образу є такий, напевно, на Польщі є музеум, де збирати дідництво культурове Яна Матейка, маляжа. Але ж той час радянський мовили, не хлєпі цей образ спалений буде у нас, нежели який костіл. Бо то є були атеїсти, і то їм лишній костіл, лишні нерви, і не дозволить цього. Ну і цей образ, напевно, є спінкний зараз, одремонтований. Плутно згніло, плутно чималося, велико плутно, чималося тільки на фарбі. Але фарба по спаленню костіла спадла, і так некоторі люди, які могли так, як то фарби від підлоги так зробили, що так зафарбували цей спалений часть образа, що тому ніколи не бачили цього. І заховали те фарби, щоб зараз маляжі, коли приїхали в 2003 року, і до 2006 року праця була над тим образом. І вони заховали, і зараз майстери, той самий Юзеф Стецінський, вічній пам'яті, в тим року змарли, місяць тому в Жешові. І вони знайшли під аналізом тієї фарби, той кольор, то все, що там в тих комах було. Ну і так зараз образ віші, але коли зняли образ, який був в Кракові на виставі, виставлений останній раз в 1895 року, і коли образ одобрали, під образом знайшовся фреск знаного маляжа з Влох Філіппо де Кастальді. Праця Філіппо де Кастальді дуже знана на Польщі, в костьолах, при алтажах. І то він зробив то в храбі Аплатерові, визвали того великого маляжа, в цілому світі знаного, щоб ту написав то образи для нашого костьола, який був будований. Хотів повідати, що костьол був будований як центром інфлянтів, як катедра, як сідзіба архібіскупа інфлянського. Польська була велика, ще по поділенням Польщі,
вона була будована як сідзіба архібіскупа. Для того такий великий пресбітеріум, що там служба християнська, католіцька треба було проводити при 12 біскупах. І потім ксензі служили. І так. Але ж одразу, якщо костіл стали будувати в Краславію в 1755 року, то другий костіл, до тої пори був такий невеликий костіл дрівняний, з тих барона Вульфа робіний. А зараз вже такий костіл є, от, архітектор Параку з Влох, і от маляш Філіппо де Касталді. І одразу в 1757 року в Краславію почала працю перша вища школа на Лотві, семінаріум католіцький. Не було вищих школ навчання. Пані Августа Платерова в своєму часі зорганізувала кляштур сестер Вінцентинок, де була школа невелика, підставова, мала школа, такий пункт медичний, такі були такі, ну, і школа, і кляштур. І там училися діти, сестри їх там опікували. Так, але ж 70 лет то існело, потім приїхали росіяни, грабія Муравйов, і забрали цей кляштур для того, що зробили там костіл православний Олександра Невського, такий воєнний, такий костіл православний. Зараз наші костіли знайдуються в єдному огороді, при єдному крижі. І ксензи є заприязньоні зараз, ксенз Едвард Воронецький і ксенз православний Ростислав Терехов є приятелями, бо знайдуються в єдному віку. Ну, а кедись, то так ми завжди вспоминаємо, що то був робіонок, як кляштур, який пані Августа Платерова, жона Константина Людвіка Платера, а Августа Платерова з родини Огінських, і так залатвіли то викшталцення людей. Але ж потім, коли була організована перший семінаріум, перша католіцька, перша вища школа на Лотві, не було ще університету литовського, зараз там встановлена плита мармурна. І так не випадає, що там училися 82 лята, учили ксензів к семінарію католіцькі, приймали на учення тільки поляків, або які мають польське кожені. Навчання було в 5 язиках європейських. Влоський язик, польський, французький, німецький, ну і, напевно, і латинь. Ну, люди, які там училися, мали кожені польські, але мешкали ту саму, на Лотві. І потім працювали на Лотві, як ксензи. І з тієї пори, у 1850 року, на Лотві вийшла, була випущена така ксьонжка, написана літерами польськими, що інших не було, а в язику містечковим, латгальським, інфлянським, так ми називаємо цей язик, воно відлічиться від лотевського, що є старший. Потім вже латиші опрацювали цей язик і мовили, що цей модерний язик є лотевський, а цей такий інфлянський язик є для латгальчиків. Ми єстесьми думні з того, що маємо свій язик, своя історія, з якої почалася Лотва. Бо Лотва зачиналася не від Курляндії, там, де мешкають зараз провідлові латиші, не від Семігалії, а зачиналася від слова Латгалія, Латвія, Латгалія. То є зачиналася від нашого міста, від Краславя, де була збудована перша школа вища, семінаріум католіцький. І Юзеф Мацулєвич, студент тієї семінарії,
випустив так сонечка, називається «Павується, і що вона є б висайді способі для земніку латвійшу». Научення для всіх людей, латиші, які мешкають, рольників, які мешкають на землі Лотевській. Такі научення. Там є 22 научення. Коли те научення читає поляк, він може читати же літери польські, а розуміти цінчко. А коли латишам дає та ксьоншка, то вони не можуть читати. А коли читаєш, то, напевно, латгальчики можуть зрозуміти, що написана вона в тим язику, де працювали ті ксьонжі, які були, училися в тій семінарії. То Засуни, Скраслава, Зізвалти, з того, з всіх міст, де там було тій Латгалі. Вот така невелика історія нашого краю. Хотіли повідати, що охраняємо, і зараз знаємо її, і робимо так, щоб всі люди, які відвідають наші повяти, наші місцевість, наша Латгалія, завжди знали о тій великій ролі панства польського, яке тут було заложено від часів Стефана Баторего 450 років тому. То є знак польськості на Латвії.